для того, щоб люди знали, як люди приходять на прокурор. От у нас є справа, в нас був злочин вчинений проти журналіста. Що будь ласка. Ні, ми не будемо. Дивіться, от ось справа, будь ласка. От заява моя, дивіться, будь ласка. Ознайомтесь з нею. Ну, це заява, якщо мені... Да. Заява про злочин. Зверніть увагу, що це не звернення громадян, це заява про злочин. Зареєстрована. Скажіть, будь ласка, чому заява внесена 17.10, чому до цього часу заява про злочин згідно 214 не внесена в ЄРДР? Я вам можу тільки на даний час повідомити про те, що вам відповідь надана. Яка? Ну, ви ж її отримали вже. Ні. Вам на роз'яснення порядку закону України про звернення громадян. Я вам ще раз, ви чувствую, ви прокурор чи хто ви? Фамілія ваша? Я вам сказав, Даньков. Даньков. Так. Даньков – це ж тот прокурор, який нам треба, який розглядував цю, так? Так. Так. От ви розглядували мою… ви чувствуєте різницю, ви як прокурор? Заява про злочин і звернення громадян. Вони ж, мабуть, розглядуються по-іншому. Ви чувствуєте різницю, скажіть мені? Якщо ви прокурор, ви не дали відповідь на моє питання. Ви чувствуєте різницю, що таке звернення громадян, що таке заява про злочин? Я вимагаю відповіді. Я вимагаю від вас відповіді. Я вам ще раз повідомляю, що вам надано відповідь в порядку закону України про звернення громадян. Вам я не писав незгоди, звернення громадян. У разі незгоди з даним відповіддю ви можете оскаржити це в суді. В порядку статті 303-307. Я вам ще раз сказав, я не звертався як громадянин, я не писав звернення, я написав заяву про злочин, які вчинили проти мене працівники поліції. Тому я і написав її в прокуратуру. Ви покриваєте злочини поліції? Ви покриваєте злочини поліції? Що це за питання таке? Ні, я написав заяву. Ви не розслідуєте. Ви мені даєте якусь відписку, я її ще не бачив. Я її не бачу. Чому відомості не внесені в ЄРДР і не розпочате кримінальне провадження? Згідно 214-ї статті, що в відповіді сказано? Ви писали, готували ту відповідь. Ви готували. Мені не давали тої відповіді. Дайте відповідь, скажіть, що ви дали в тій відповіді? Давайте копію зараз. Що ви сказали в тій відповіді? Вам зараз копію звернення надати. Ви розглядували заяву? Ви можете з нею ознайомитись. Ось, будь ласка, вам копія відповіді. Можете ознайомитись. Чому це копія? Де печаті? Вам направлено. Так, ксерокс. Так, ксерокс. Хорошо. Оригінал вам прийде на адресу, читаю, яку ви зазначили. Прокуратурою міста розглянута в межах компетенції ваша заява щодо можливих неправомірних дій працівників органів Національної поліції. З інших питань повідомляю, що відповідно до вимог статті 11 Кримінального кодексу України злочин є суспільно небезпечним діянням чи діянням, чи бездіяльність, вчинене суб'єктом злочин. До єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини 5 статті 214 КПК України вноситься короткий виклад обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, наведених потерпілим заявником чи виявлених з іншого джерела. Згідно частини 1 статті 2 КК України, підставою кримінальної відповідальності є вчинення особою суспільно небезпечного діяння, яка не містить склад злочину, передбачено, бачите, яка ксерокопія. Виходячи з аналізу вищевказаних положень закону реєстрації, єдиному реєстрі досудових розслідувань підлягають заяви та повідомлення, які містять достатні відомості про факт вчинення кримінального правопорушення. Разом з тим, у вашій заяві не міститься достатніх обставин, які на даний час свідчать про наявність в діях окремих працівників органів Національної поліції ознак кримінального правопорушення, підслідних слідчим органів прокуратури, що може бути підставою для внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Однак,
одночасно копію вашої заяви направлено на розгляд в межах компетенції до Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції. Додатково роз'яснюю, що скарги на рішення дії чи бездіяльність слідчого чи прокуратури розглядаються слідчим суддею місцевого суду згідно з правилами судового розгляду, передбаченим статтею 303-307 КПК України. Тепер розказую вам, як професіоналу, прокурору, який покриває злочини поліції. Сергій Леонідович. Так, не перебивайте, я вас не перебивав. Я прийшов по своїй заяві. Згідно 214 статті. Вам копію видали заяву? Видали. Згідно 214 статті слідчий, прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення зобов'язаний внести відомості в ЄРДР. Далі. Згідно 55 статті частина 2 права і обов'язки потерпілого виникають в особи з моменту подання заяви про вчинення щодо неї кримінального правопорушення. По-перше, мене немає, я подав заяву про злочин. Не визнали, не надали мені статусу потерпілого, щоб я мав право ознайомлюватись з матеріалами справи і так далі. Це щодо потерпілого. Повертаємося до 214 статті. То, що ви там розслідували, щось там є склад злочину, немає, це все вказує на ваш непрофесіоналізм. В 214 статті частині 3 сказано: здійснення досудового розслідування до внесення відомостей до реєстру або без такого внесення не допускається і тягне за собою відповідальність, встановлену законом. Ви готові нести відповідальність? Ви готові нести відповідальність? Коротке запитання. Да, ні. Я на допиті зараз? Ні, я вам ставлю коротке запитання. Чи ви готові нести відповідальність? Сергій Леонідович, ви так вивчали мою заяву, що навіть не знаєте, як мене звати. Ну, вибачте, у мене дуже багато заяв. Я розумію. Кожного заявника я так, далі, я вам розказую. Ви повинні згідно... Вислухай, я не закінчу. Я закінчу, я скажу, що я закінчу. Будь ласка, ви спілкуйтесь коректно. Я 214-ї. Ви повинні відомості внести в ЄРДР і проводити розслідування. Якщо ви не виявляєте там складу злочину, по 284 ви закриваєте кримінальне провадження за відсутністю складу злочину. Правильно я говорю? Це згідно закону. Згідно закону. Не згідно корумпованих і прокурорів, а це згідно букви закону. Як ви повинні вчинити? Оце написано в законі. Сергій Леонідович, вам надано відповідь. Якщо ви не згодні, я вам можу пояснити так. Ви в своїй заяві не конкретизували ані особу, ані наведено обставини, які свідчать про вчинення кримінального правопорушення. Якщо у вас є якісь матеріали, які свідчать, що дійсно працівники правоохоронного органу застосували до вас фізичну силу, чи застосували якісь спецзасоби, надайте, будь ласка, нам їх. Якщо у вас вони є. В додатках до звернення були лише три фотокартки, на яких просто стоять працівники, там були і працівники правоохоронних органів, а також працівники без будь-яких опізнавальних знаків, балаклава. Тобто щодо вчинення злочину, на цих додатках не можна зробити висновок щодо вчинення злочину. Тому на даний час вам дали таку відповідь. Там і вказано, що на даний час не встановлено обставини, які свідчать. Добре. Якщо є обставини, якщо ви можете нам їх надати, тоді буде вирішено. Тому саме ми і спрямували для проведення перевірки службової на Департамент внутрішньої безпеки, для підтвердження ваших доводів, щоб вони могли провести ретельну перевірку, встановити, чи дійсно були працівники правоохоронних органів, чи застосовували вони які спеціальні засоби до працівників, в тому числі преси, і по надходженню даного висновку службового розслідування ми можемо вже сказати конкретно, що так, дійсно було вчинено кримінальне правопорушення. Якщо у вас є якісь матеріали, то ми будемо раді, якщо ви нам їх надасте. Но з тієї заяви, яку ви надали, по якій ви просите внести на даний час, ми на даний час, на час розгляду цієї заяви та з додатків до неї, фактів щодо вчинення не було виявлено. Тому на даний час вам надали таке роз'яснення.
Якщо є, то ми не кажемо, що не було факту, не було цієї події, що там, як ви кажете, покриваються правоохоронні органи. Це не відповідає дійсності. Ну, як не відповідає? Ну, не внесення вами заяви про злочин в ЄРДР, це вже є порушення закону. Але ви мені не зателефонували. Ви, мало того, що ви не відкрили кримінальне провадження, ви не визнали мене потерпілим, а якби ви це зробили, ви б мене допитали як потерпілого, і я б там би вам вказав би всі обставини, це так, як проводиться розслідування, я б вам надав би відеоматеріали, я б надав би вам відео, де Зозуля перед всіма депутатами в КМДА каже, я знаю всіх своїх, хто в балаклавах, хто без балаклави. І я цього поліцейського бачив 17 числа біля Верховної Ради. Біля Верховної Ради. Ну, без балаклави, я його возле Кріщенка бачив. Я вказав обставини, я вказав вам коротко обставини, от заява про злочин. От, скільки я можу вказати? Я не багато вказав. Ну, вам тут, я думаю, достатньо, щоб внести відомості в ЄРДР. Якщо є заява, ви ж не сумніваєтесь в тому, що слідчий суддя внесе відомості, зобов'яже вас внести відомості в ЄРДР. Зобов'яже. Але я по вам уже з завтрашнього дня буду збирати інформацію, що ви за прокурор. Як ви сюди попали, що ви маєте, і декларації, і все. І це все буде оприлюднено. І я покажу, що ви за прокурор. Якщо ви в трьох статтях не можете, як прокурор, розібратися і зробити все по букві закону, то я розумію ваш, в мене моя думка особиста, що ви покриваєте поліцейських, вони грабують журналістів, людей і носять вам, це моя думка особиста. Я попробую це довести. Проведу журналістське розслідування і доведу. І доведу. Можете поспілкуватися з керівником Голосіївської прокуратури. Я не втомлююся ходити, розбиратися, хто батько, родичі, откуда, що. Так що я вимагаю, щоб ви внесли відомості в ЄРДР і видали мені пам'ятку потерпілого. Тому що згідно 55 статті, частина друга. Права і обов'язки потерпілого виникають в особи з моменту подання заяви. Так що будь ласка, дайте мені пам'ятку потерпілого, щоб у мене був такий статус. Щоб я міг зазнайомитись з матеріалами справи, подавати клопотання на вчинення якихось слідчих дій, надавати матеріали в кримінальне провадження. Ну, тобто допомагати вам розібратися з цією справою. А в мене є відео, де Зозуля каже, що він знає, в балаклавах, без балаклав. Ну, якщо він без шеврону, він не обозначений. Це злочинець, розумієте? І ми тут розмовляли, поліцейські. От після цієї відповіді, яку ви мені дали, я планую провести такий експеримент. Експеримент. Ви ж сказали, що там нема злочину, там це якби нормально все. Ви трохи перекручуєте. Ви не сказали, що там немає злочину. Ну, ви відомості сказали, не внесли, ви не відкрили кримінального провадження. Це ваша відписка. Це ваша відписка. Що йди до слідчого судді, я піду, ви не сумнівайтесь в цьому. Я вже ці суди проходив не один раз. І внесемо в ЄРДР. Ми внесемо. Але я до внесення проведу експеримент такий. Я от розповідав і поліцейському, і колега, яка тут сидить на прийомі, що я візьму балончик, прийду, задую поліцейського і подивлюся, яка реакція буде прокуратури, поліції, що за мною будуть робити. Будуть вносити в ЄРДР? Чи не будуть вносити в ЄРДР? Чи може мене скрутять, поламають і завезуть в СІЗО? От реакцію. Ми покажемо людям, от як діє прокуратура відносно громадян і як діє відносно поліції. Ну, я думаю, що хлопців ми пройдемо, їх тут два сидить, і прийдемо до вас в кабінет. Ви відчуєте вкус. Ви мені зараз погрожуєте про те, що я кажу, що ми прийдемо. А ви потім відкриєте проти мене кримінальне провадження. Ви зараз прямо кажете, що ви прийдете до мене до службового кабінету. Я планую зробити такий експеримент.
Експеримент. Я це саме говорю. Почекайте, ви зараз конкретно кажете, я не що погрожую. В зв'язку з моєю службовою діяльністю ви прийдете до мене до службового кабінету. Ні, експеримент такий, і людям показати. Експеримент? Отакий експеримент. Який? А чого ви так? А чого ви так почали психувати? Я не психую. То від мене, відносно мене, це не злочин, а ви тут уже занервували, що вам погрожує. Я захищений такою самою статтею, як і поліцейська. 345 прим. 1. Ви не відкрили і не кримінальне провадження і не кваліфікували не по 171, не по 345. Так ви мені будете погрожувати з поліції, а я вам я вас должен з вашого костюма пилюку здувати. Я чи вам що? Не погрожую. Я так, з вами коректно абсолютно кажу, спілкуюсь. А ви мені кажете, що ви до мене прийдете до кабінету і будете. Так, експеримент. Це експеримент. Та можете називати це. Понімаєте, мене задули при виконанні професійних обов'язків, коли я був на роботі. Ви не надали. А ми проведемо такий експеримент. Ви не надали ніяких документів щодо. А ви мене не просили, ви мене не визнали потерпілим. Ви мені не телефонували, ви сварганили отаку відписку. І якщо б я півроку не прийшов би, я б і не знав би про цю відписку. Бо ви сиділи, я прийшов би щось 12, ви сиділи, писали цю відписку. Бачите, відбіточка стоїть, ось бачите? Та я бачу. Штамп, я кажу, як ви кажете, що я канцелярія, то я кажу, 27, бачите? Я таку, штамп. Такий штамп можу вам поставити ще за 18-й рік. Це я вибрала в експедиції. Про те, що в п'ятницю вона пішла ця, до Андрія Юрійовича Демаєва, тому що це його канцелярія здає на експедицію, експедиція ставить відмітку. Я розумію, але це не вирішення заяви про злочин, ви розумієте. Ну і плавно переходимо до наступної заяви про злочин. Ну це вже от, інша людина. Це не в його відділі, це не в мене немає, на розгляді. Ну ви прийшли, я прийшов на прийом. Своїм колегою, який був програбований працівниками поліції, на прийом до заступника прокуратури міста Києва. Він, я так розумію, йде з Генеральну прокуратуру, бо коли прийом, вони посадовці завжди від'їжджають десь в управління в Генеральну прокуратуру. То я думаю, що ви його заступник чи заміщаєте, здійснюйте прийом замість нього. То ми прийшли на прийом до прокурора з такими питаннями. Я до вас спустився щодо скарги, яку безпосередньо було підготовано мною. Тобто, щодо яку ви тільки що зачитали, на яку вам було надано відповідь. Інших скарг від вас чи то від Миронюка, який був пограбований, немає. Немає. Я запитаю, ви можете проконсультувати мене? Скажіть, будь ласка, в мене були відібраний паспорт. Шановний Сергій Степанович, ну, якщо вам потрібна юридична консультація, ну, я думаю, ви знаєте, куди потрібно звертатися. Шановний зараз, пане прокурор, ви зараз провокуєте? Шановний прокурор, ось вам заява про злочин. Стаття 204. Слідчий, прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відомості до єдиного реєстру. Пройшло 3 працюйте. Доби, я без працюйте. Громадяни вас просять, працюйте. Хоча, громадяни, ви як посадова особа, а народ – це джерело влади. То ми не просити повинні вас, а вимагати і наказувати вам. Тобто я вам наказую зараз внести по цим заявам відомості в ЄРДР. Наказую я вам. Наказую. Як джерело влади. Згідно Конституції України. Пане прокурор, зараз як? Писати вам заяву більш розширений, як містить факти того, що там достатньо всього. Мене буде статус потерпілого, тоді я надам. Він мене не викликав. Я розумію. Я розумію, але я пропоную вам такий варіант, щоб ви дані казали про порушення. Може, у вас є фото докази, може відео. У нас є фото, відео, але прокурора це не інтересувало. Тому що, на мою глибоке переконання, цей прокурор покриває от тих покидьків, які в поліцейській формі, а вони, в свою чергу, йому заносять.
Я так думаю. Я попробую це довести. Я вам пропоную написати другу заяву, більш розширену. Колега, дякую. І як він скаже, що вона знову не підходить. Колега, дякую. Ми знаємо, що куди писати. Ми знаємо, що куди писати. Ми підемо в суд. Ми підемо в суд, з вами нема сенсу розмовляти. Ми через суд. Ми саботажники і влаштували тут просто якісь... Ви просто нас не слухаєте. Я вам кажу, я... Ми заяви написали, чому ви вас не слухаєте? А чому ви зі мною так розмовляєте, наче я винна у всіх гріхах на цій землі? Я з вами нормально слухаю. Ми вас не обвинувачуємо. Наша задача злити це все на наші справи. Отак. Я вам шукаю інший варіант вирішення вашої проблеми. У нас є один законний варіант. Ми діємо по закону, не треба варіанти. Треба просто по закону прості речі зробити. Ви можете написати скаргу на прокурора. Ми напишемо, звичайно. Колеги, ми в курсі, що робити, ми будемо далі двигатися, але я вважаю, що таких покидьків треба вчити. І приходити їм розказувати. Якщо він диплом купив, то йому не буде зайве, щоб ми йому лекцію по законодавству провели. Може написати на мене скаргу, що я йому погрожував, що я його ображав. Ну, ви ж так само можете написати скаргу. Ну, ми напишемо, дякуємо. Це буде вихід ситуації. Це не вихід ситуації, це кришування, злочини. Це саботаж і заховання. Це реформа, я вибачаюсь, це реформа. Дякую.